Яким був четвер для міста та області, розкажу просто зараз. На часі підсумки, далі про таке. Посилений контроль. Чи дотримуються запорізькі підприємці правил карантину? Документи вивагування складає національна поліція. Рослина, що отруює життя? Як у місті борються з амброзією? 180 хвилин, аби показати власні знання. В Україні відсьогодні стартувала основна сесія ЗНО. Надіюсь, що все буде добре. В Україні новий антирекорд. За останню добу зафіксували майже 1000 випадків коронавірусу. Найбільше на Львівщині – 204. Загальна кількість інфікованих за період пандемії вже перевищила 40 тисяч. Лідерами, як і раніше, залишаються Львівська та Чернівецька області та столиця. В Запорізькому регіоні за добу COVID-19 підтвердили у 2 людей. Вдвічі більше пацієнтів одужали. Загалом за весь час на коронавірус захворіла 561 особа. 401 пацієнт одужав, життя 17 врятувати не вдалося. В МОЗ вкотре закликають українців дотримуватись рекомендацій медиків та не нехтувати карантинними вимогами, аби кількість інфікованих не збільшувалась. Звертаюся зараз до вас всіх, шановні українці. Давайте допоможемо нашим лікарям, давайте допоможемо нашим медичним працівникам. Від нас потрібно небагато. Ми повинні просто дотримуватися тих правил, які встановлене в нашій країні. Ми повинні користуватися масками, ми повинні користуватися, дотримуватися соціальної дистанції, ми повинні користуватися антисептиками. Яким чином це їм допоможе? Це зменшить кількість госпіталізацій, це зменшить навантаження на них. Посилений контроль. У Запоріжжі продовжують перевіряти, чи дотримуються підприємці карантину. Інспектують ринки, магазини, кав'ярні. Під час рейдів контролюють, чи є в наявності антисептики, як працівники та відвідувачі дотримуються маскового режиму та чи проводиться температурний скринінг. Також дивляться і журнали, до яких вноситься вся інформація щодо, наприклад, вологового прибирання. Порушникам ревізори виписують адмінпротоколи та штрафують. Сума стягнення становить до 2000 неоподаткованих мінімумів для громадян і до 10 для посадових осіб. Держпродспоживслужба в Запорізькій області розпочала посилену роботу за контролями закладів виконання постанов головного державного санітарного лікаря України. Тобто це заклади продовольчої і непродовольчої торгівлі, громадського харчування, готелі, салони краси, ринки. Документи реагування складає національна поліція. Нашою службою інформуються додатково органи місцевої влади за порушення, які бувають виявлені. Комплексний ремонт у Шевченківському районі від вулиці 8 березня до розворотного кільця Зеленого Яру оновлюють трамвайні колії, тротуар та дорогу. Усе це – частина великого проєкту з відновлення повноцінного руху 12-го трамвайного маршруту. Зараз ремонт вже добігає кінця. Хід робіт перевірив міський голова. Подробиці розповість Євгенія Вартій. Вулиця Шевченка – ділянка дороги від 8 березня до кільця Зелений Яр. Тут повним ходом триває ремонт. Комунальники встигли замінити зношені рейки, усунули просідання колій, облаштували тротуари та розпочали вкладати асфальт на дорозі. Робота виконана Запорожелектротрасом на участку від 8 марта до кільця Зеленого Яра дозволяє рельсу експлуатувати ще 7 років. Кільцо – це у нас за школою, так? За школою, так, Володимир. Ми оставляємо тут пути, зроблено все, залишилось тільки зробити роботи. І далі вже робота і влада, і підрядчиків, вони вже примикають к рельсовому полотну. Але ось ця частина дороги буде нижче, ніж внутрі, для того, щоб вода, знову ж, не забиралася на рельсове полотно. Великий ремонт мають закінчити до середини липня, аби відкрити повноцінний рух транспорту на цій ділянці. Втім, це лише частина робіт. Другий етап, який реалізують наступного року, це ділянка від кільця і до перетину з вулицею Солідарності. Тут планують зробити односторонній рух трамваю. Він буде трошки не в тому вигляді, якому є на сьогоднішній час. Тобто, з цього місця, де ми стоїмо, до цього місця, від кіля,
Туди буде такий двосторонній рух транспорту. А ось по цьому місці, де вже тут буде стояти автоматизована стрілка, трамвай буде, наприклад, знаходитись на цьому місці, а відтіля буде дивитися по одній колії трамвай із промислової площадки і заводського району. Двосторонній рух буде починатись на спуску від Калібрової 2. Такий реверс дасть можливість розширити дорожнє полотно та розвантажити прилеглі автомобільні шляхи. Проїжджа частина зараз 3,80 буде складати ось ця дорога, ось там на однопутці, майже 5 метрів. Тобто... Ви одну і другу сторону? Так, да. Да. З однопутної дороги. Тобто, в принципі, ну так. В одну сторону спокійно можна буде автобус об'їхати, нормально, дозволяти. Для цього тут мають встановити світлофор, регулюючу стрілку та дорожні знаки. Ще замінять освітлення та встановлять лежачих поліцейських. Незважаючи на нововведення, графік руху трамваю залишиться незмінним. Жителі району, що мешкають поблизу, зізнаються, на відновлення трамвайного руху вже зачекались. Я живу на освобожденной, но все равно на 15-й ходила, 12-й. Транспорта было больше. А сейчас вот перестали ходить. Конечно, плохо. А сейчас только маршрутки. А для пенсионеров маршрутки они дорого и мало места там. Соответственно, а тут все-таки место, тем более во время коронавируса, это очень даже хорошо, что люди могут сесть. Ремонт цієї вулиці має стати продовженням комплексного проєкту, який в подальшому з'єднає Шевченківський район із Заводським. Для цього ще 2 роки тому за рішенням міського голови розпочали ремонти 2 шляхопроводів на Калібровій. Це дозволить запоріжцям швидше, дешевше та комфортніше добиратись на роботу. Потреба в тому, що люди після там 10-ї години, ну, таки з великим трудом, добираються чи з роботи, чи там на роботу. Є сьогодні перебої в транспорті і в приватному перевізнику, і там може не всім підходить. Але все-таки я вважаю, що трамвайна колія – це і трамвай, це і екологічний транспорт, будемо так казати. І не можна масово возити і привозити людей на працю і з праці. Тому от такий комплекс, великий комплекс, воно частинами робиться, але все йде до того, щоб від вулиці 8 березня, по вулиці Шевченка, по вулиці Солідарності, по дамбі шламонакопичувача Запорісталі, і далі Каліброва, Каліброва 1, Каліброва 2, запустити 12-ту марку і з'єднати трамваєм, маршрутом Заводський район і Шевченківським районом. Подальші роботи щодо втілення великого проєкту мають розпочати в наступному році. Євгенія Вертій, Сергій Чалий, телеканал Z. Від сьогодні у Запоріжжі поновлено пільговий проїзд у громадському транспорті, але є деякі нововведення. Зокрема, безплатно пенсіонерів перевозитимуть лише з 10 ранку до 16 години. Це потрібно для того, аби уникнути великих скупчень людей на зупинках у години пік, адже затверджене Кабміном обмеження щодо перевезення пасажирів лише по сидячих місцях продовжує діяти. Усі інші пільговики, згідно з законом, зможуть протягом дня їздити у громадському транспорті безкоштовно. Таке рішення прийняли на 51-й сесії міськради. Відповідні витяги одразу надіслали міським перевізникам. У зв'язку з тим, що кількість місць для сидіння обмежена, тобто ми, кожен автобус не може взяти свою технічну нагрузку по перевезенню, тобто міста тільки для сидіння. У зв'язку з цим були введені обмеження для пільгової категорії за віком. Тобто за віком у нас в місті будуть люди користуватися безоплатним переїздом з 10 до 16 години кожен день. Зробити місто чистішим інспекція з благоустрою продовжує перевіряти підприємців на охайність. Наразі 7 мобільних груп по усіх районах міста слідкують за станом прилеглої до магазинів та підприємств території. На тих, хто забуває наводити лад на своїх ділянках, складають адмінпротоколи. Більше розповість Катерина Ганжа. Яскраві квіти та рясна зелень. Так виглядає прилегла територія одного із салонів сантехніки по вулиці Незалежної України. Власниця розповідає, раніше тут все було захаращено старими насадженнями, які ніхто не доглядав. Тож, аби не псувати вигляд вулиці та створити біля магазину затишок, клумби привели до ладу. Ми хочемо, щоб наші жилища завжди були уютними, красивими, але невозможно це зробити, не облагородив територію. Тому ми вимащуємо тротуарною пліткою, робимо якісь клумби красиві. Растіння підбирали, допомагали підбирати наші архітектори і дизайнери, які приходять до нас в салон. А от
от по вулиці Хортицька, шосе 42, картина геть протилежна. Бур'яни поряд із супермаркетом вже давно ніхто не косив. Через це на керуючого крамницею склали адмінпротокол. Поки заповнювали документи, траву почали косити. Хочеться зазначити, що дирекцією магазину одразу ж були вжиті заходи та залучена спеціалізована техніка, як ви бачите, одразу ж почали виправляти помилки, вказані у протоколі. Інспекція з благоустрою під час проведення перевірки перший раз надає приписи або вимоги на усунення порушень, але якщо на повторній перевірці зафіксовано ігнорування вимог інспекції, то вже тоді накладаються адміністративні санкції. Не доглядають за прилеглою територією і ті, хто мав би найбільше пильнувати за чистотою. Під час перевірки місця поблизу орендованого офісу керуючої компанії «Місто для людей» інспекція з благоустрою також помітила зарості. У головному офісі МДЛу посилаються на відповідні умови договору оренди і ситуацію пояснюють наступним чином. В цьому договорі не йдеться, взагалі жодного слова немає про саме благоустрій. І власне, благоустрій прилеглої території там також не передбачений. Інспекція з благоустрою має з'ясувати, хто є балансоутримувачем даної території навколо цього, навколо паркану, навколо цієї території. Можливо, вони це можуть зробити, звернувшись до районної адміністрації. Інспектори ж кажуть, для початку керуючій компанії висунуть вимогу на термінове знищення заростей. Якщо реакції не буде, на установу чекатиме штраф. Всі підприємства, як приватної форми власності, так і державної, комунальної форми власності, зобов'язані в належному санітарному стані утримувати прилеглу територію у радіусі 15 метрів навколо себе. МДЛу буде надано вимогу на термінове усунення виявлених порушень. В разі невиконання приписів, які будуть міститись у вимозі, будуть загрожувати штрафні санкції від 850 до 1700 гривень. За правилами благоустрою підприємці зобов'язані доглядати свою прилеглу територію, слідкувати за порядком та за потреби боротися із карантинними рослинами. За непокіз бур'янів та порушення правил благоустрою на Нечепур можуть скласти адмінпротокол та виписати штраф від 340 до 1700 гривень. Тож, аби уникнути неприємності, та й в інспекції з благоустрою закликають представників бізнесу та інших підприємств і установ доглядати свою прилеглу територію. Катерина Ганжа, Артем Тімченко, телеканал ЗЕТ. Перевірка на безпеку. Зовсім скоро в області стартують жнива. Напередодні робіт до аграріїв Вільнянського району з рейдом завітали рятувальники, аби перевірити готовність підприємств і спецтехніки до косовиці. Під час бесіди з фермерами нагадали основні правила пожежної безпеки, а також звернули увагу аграріїв на оснащення зернозбиральної техніки засобами пожежогасіння, іскрогасниками та заземлюючими металевими ланцюгами. Адже найменша необережність у поводженні з вогнем може призвести до значних матеріальних збитків, нагадують рятувальники. Наприкінці рейду підприємцям вручили пам'ятки із застереженнями. Протестний настрій під вечір представники Запорізького нацкорпусу зібрались недалеко від місцевого парку, аби спільною ходою рушити до офісу партії скандально відомого блогера Шарія. Активісти кажуть, так хотіли вкотре нагадати, що Запоріжжя – це Україна, та висловити свою громадянську позицію. Учасники йшли у супроводі Нацгвардії та поліції. Двері партійного офісу виявились зачиненими. Там теж чергувало багато правоохоронців. Активісти залишили нагадування про себе у вигляді наліпок на дверях та надпису на тротуарі. Після рушили проспектом Соборним на площу Запорізьку. Там записали відеозвернення до своїх опонентів та спалили прапори ряду політичних партій та організацій, які активісти вважають пов'язаними з проросійськими силами. Справжня сила знаходиться в руках у патріотів. Ми сьогодні закликали долучитись людей, неважливо з якою вони там партійною приналежністю, людей, які знають, що таке Україна, готові її захищати і хочуть проявити свою громадянську позицію. Коротко про надзвичайні події в регіоні далі у нашому дайджесті. Поліцейські викрили чоловіка, котрий на власному подвір'ї вирощував наркотики. На ділянці знайшли 80 кущів маку і конопель. Також вилучили 20 грам висушеної рослини та півсотні макових голівок. Все відправили на експертизу. Чоловіку загрожує до 3 років обмеження волі.
Токмацькому районі горіла легкова автівка ВАЗ. Пожежа сталася поблизу села Левадне. Приборкати вогонь вдалося за 40 хвилин. Постраждалих немає. Причини пожежі встановлюються. Поблизу Кирилівки викрили чоловіка, котрий влаштував незаконну риболовлю. На узбережжі порушник ловив рибу за допомогою сітки. Загальна сума збитків від такої діяльності склала понад 6 тисяч гривень. Чоловіку загрожує штраф або обмеження волі. У Запоріжжі поновили пільговий проїзд та як у місті борються з амброзією. Про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. 180 хвилин, аби показати власні знання. В Україні відсьогодні стартувала основна сесія ЗНО. Сподіваюся, що все буде добре. На кілька століть у минуле. У Запоріжжі відкрилась історична виставка про українське козацтво. Питання чистоти. Керівники районів, департаментів та управлінь мають особисто відповідати за прибирання закріплених за ними територій. А в іншому випадку можуть і самі відправитись наводити лад. На цьому наголосив міський голова під час 51-ї сесії міськради. Деталі у наступному сюжеті. Одне з питань, яке розглядали на 51-й сесії міськради – внесення змін до положення про виконавчі органи міської ради. Проєкт рішення передбачає, що керівники районів, департаментів та управлінь особисто відповідатимуть за чистоту на прилеглій території. Ті, хто не дотримуватимуться правил, отримують не лише догану, а й самі підуть прибирати місцину, що не відповідає санітарним нормам. Про це під час сесії повідомив міський голова. Один із проєктів рішень щодо внесення до положень про керівників тих чи інших підрозділів. Чи то райадміністрації, чи то працівників райадміністрації, проєкт рішення, чи то керівників і заступників підприємств. От. А це буде, як би кажуть, такі доповнення, які будуть стосуватися утримання території. Кожному працівнику буде записано, що він має право підмітати, прибирати, обслуговувати ту чи іншу територію, яка закріплена за тією чи іншою установою, підприємством, районною адміністрацією. І якщо там буде непорядок, як кажуть, будь ласка, вся адміністрація разом із головою чи все підприємство бере в руки мітли, віники і йде, підмітає, прибирає. От і все. Втім, думки депутатів щодо цього проєкту рішення розділилися. Я считаю, мы просто людей с высшим образованием, те, которые идут работать на определенный участок работы, за который не получают зарплату, заставляем делать за тех, кто не выполнил ту работу. Ну это нонсенс. Что мы сейчас собираемся принимать? То есть получается, к нам люди вообще в исполнительные органы власти не захотят идти работать. Ми не уборщики. Я там не знаю, як кому, а мені, наприклад, дуже подобається така нова ініціатива. Це ж не урізання яких повноважень, це навпаки надає можливість контролювати і ще більше надавати можливість реалізувати цих можливостей. Тобто ми про що кажемо? Ми завжди плутаємо головного лікаря з хірургом, тому що він головний лікар, навіть може бути не лікарем, це адміністративна должність. Я як депутат чомусь не соромлюсь виходити на толоки, на суботники, я не за Ленстрой, але кожен рік саджаю по 200 дерев. Після обговорень питання винесли на голосування. Документ не підтримали. Серед тих, хто не пристав на пропозицію від мера, виявилися депутати від «Батьківщини», «Європейської солідарності», а також значна частина найбільшої за чисельністю фракції – опозиційного блоку. Депутати, які навпаки підтримали проєкт рішення, кажуть, головна мета документу – зробити місто чистішим і ще кращим. А керівники установ та районів мають не одразу виходити із мітлами на вулицю, а навпаки більш пильно слідкувати за тим, щоб на території було охайно та прибрано. Тоді й до своєрідних виправних робіт ставати не доведеться. Все восприняли буквально, к сожалению, информацию о том, что чиновники, главы администрации будут с метлами стоять возле своих территорий. Но это на самом деле очень плохо, потому что необходимо читать проекты решений. Более того, был задан вопрос, специально прочитали на сессии трактовку, как записано. И речь идет исключительно о том, чтобы добавить в положение о различных департаментах, положение о том, что
руководитель подразделения отвечает за прилегающую к данному помещению территорию, либо которая закреплена. Есть депутаты, которые занимаются популизмом, и каждую сессию говорят, там где-то брудно, там где-то не справляются коммунальные службы, там где-то еще какие-то вопросы. Но если мэр города, как керівник виконавчої влади, хоче таким шляхом здійснити такий от своєобразну таку реформу виконавчої влади, щоб керівники також за цим слідкували, то я вважаю, ми повинні підтримати його за це в цьому починанні. І я вважаю, що місто від цього стане дійсно кращим та більш чистішим. Депутати міської ради не виключають, що їхні колеги все ж таки досконало розберуться у питанні, і коли проєкт рішення знову винесуть на розгляд, підтримують його. Ілона Скидин, Інна Гогой, Катерина Філімонович, Владислав Овчаренко, телеканал ЗЕТ. 180 хвилин, аби показати власні знання. В Україні від сьогодні стартувала основна сесія ЗНО. Перший іспит, що складають абітурієнти математика, один із пунктів тестування розташований в Запорізькому національному університеті. На екзамен там зареєструвалися 257 учасників. У зв'язку з пандемією коронавірусу тестування відбувається із дотриманням всіх умов безпеки. До приміщення університету майбутні вступники заходять на півгодини раніше, дотримуючись соціальної дистанції. На вході у них перевіряють наявність масок та вимірюють температуру. В аудиторіях попередньо проведена дезінфекція. На тестування передбачено 3 години. Наступний іспит з української мови та літератури відбудеться 30 червня. Я готувався до ЗНО і трішки хвилююся насправді, але я сподіваюся, що все буде добре. Кожному учаснику тестування, як і представнику персоналу, ми видаємо захисні маски, якщо раптом вони не користуються своєю маскою, хоча мають право респіраторною маскою чи іншою користуватися багаторазовою. За час тестування учасник може змінити маску, тобто теж це передбачається продезінфікувати руки. Тобто абсолютно всі ці заходи, теж мило, все це у нас санітарні всі ці заходи забезпечені, тому учасник може скористатися саме цими засобами. Час ремонтів. Запорізькі школи та дитсадки вже готують до нового навчального року. У цьому році на їхнє оновлення із міської скарбниці виділили 21 мільйон гривень. За ці кошти мають відремонтувати більше 200 закладів. До навчального року готують і 75-ту школу. Що там вже зробили, бачив Артур Туркін. То якщо дитина заморилася під час виконання якихось розумових завдань або ще чого, вона може спокійно пройти, або якщо це дитина на коляски, проїхати в цю кухонну зону, випити чаю, відпочити. Це інклюзивно-ресурсна кімната. Цьогоріч тут і в класі нової української школи зробили ремонт. Зараз у коридор винесли меблі із сусідніх кабінетів. Там фарбують підлогу. Також у закладі облаштували нові вбиральні. Це коштувало 185 тисяч гривень. Майже на таку ж суму обійдеться і ремонт шкільних електромереж. Проте, оскільки будівля стара, роботи тут ще вистачить. Школа стара, здання якби просаджується, тріщить, тобто потрібно міняти вікна. От ми стоїмо якраз на третьому етажі, тут желательно вже поміняти всі вікна. Вікна старі, дерев'яні. От, територія школи, забор, так, потрібність велика. Зважаючи на те, що у загальноосвітніх школах літні канікули, основні ремонти виконують саме там. У дитячих садках дати робіт призначаються за узгодженням з батьками. На поточний рік виділено Запорізькою міською радою кошти на виконання поточних ремонтів, які є підготовкою до навчального процесу, у сумі 21 мільйон. Уже укладені договори по 251 об'єкту, із них 104 об'єкти роботи закінчено. Зважаючи на дощі, які були нещодавно, велика потреба з'явилась у ремонті покрівель навчальних закладів, а ще у відновленні огорожі та спортивних майданчиків. Тож на останній сесії депутати додатково виділили на це більше 2,5 мільйонів гривень. Артур Туркін, Володимир Кіт, телеканал ЗЕТ.
Перше місце, куди приходить мандрівник. Запорізький міський турцентр святкує день народження 2 роки з початку роботи. Співробітники центру діляться, цей час був дуже насичений подіями. Зокрема, за 2 роки заклад відвідали понад 50 тисяч гостей, 1/5 з яких – туристи. Також там організували та провели близько 400 заходів, 30 виставок та продали 7 тисяч сувенірів. Окрім того, започаткували проект «Школа гідів». Він направлений на підвищення кваліфікації екскурсоводів, які працюють із туристами, хваляться у центрі збільшенням туристичного збору, який за 2 роки виріс у 4 рази. А це 2,5 мільйони гривень. На майбутнє в планах у працівників турцентру продовжувати роботу з розвитку туристичної галузі та популяризації нашого міста. Зокрема, відкриють представництво закладу й у новому терміналі Запорізького аеропорту. В новому терміналі туристичний інформаційний центр теж буде представлено. І таким чином ми будемо розвиватися і далі, збільшувати оберти. Ми стали першим центром в Україні, який отримав сертифікат міжнародної якості ISO. Це така теж велика моя гордість. І більше, я скажу, що ми його вдвічі повторили, цей сертифікат. Тобто отримали ще раз наступного року. Головна фішка – це гостинність. Ми зустрічаємо гостей міста, приймаємо туристів, не тільки туристів, надаємо інформаційні послуги, абсолютно безкоштовно надаємо інформаційні послуги і розробляємо тури, продаємо їх, продаємо сувенірну продукцію. На кілька століть у минуле у Запоріжжі відкрилась історична виставка, присвячена українському козацтву, а саме періоду національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. В експозиції портрети, пейзажі, батальні полотна та натюрморти із музейних предметів, які розповідають про життя з 16 по 18 століття. Наша Олександра Прошина побувала на відкритті експозиції. Про подорож у минуле розповість просто зараз. Ось такі історичні натюрморти стали родзинкою експозиції. Вони не написані, а створені з музейних предметів, які розповідають про козацтво 17 століття. Наприклад, за основу для цієї роботи автори взяли відоме полотно «Автопортрет з символами Ванітас» голландського художника Давида Баї. Музейники кажуть, на виставці кожна робота продумана до деталей. Тут все не просто так. Крива чи зламана рамка символізує, що немає ідеальних персонажів, а порожня – місце для безіменних героїв. Герої, як головні персонажі нашої експозиції, були різні. Були відомі і були маловідомі. А були такі, яких зовсім ніхто не знав. І от для них ми вже використали порожні рами, як алегорії портрету невідомого героя. Долучилися до виставки її запорізькі художники, представили свої тематичні картини. А щоб глядач ще більше занурився в атмосферу минулих століть, у залі грає відповідна музика. Аби відвідувачі змогли не тільки побачити експонати, а ще й отримати інформацію про них, біля кожної експозиції прикріпили QR-код. Відкривши камеру смартфону та направивши її об'єктив до цієї картинки, прийде повідомлення із посиланням. Там буде вся інформація про інсталяцію та навіть аудіоекскурсія. Проєкт, який сьогодні ми відкриваємо, це плід роботи, дворічної роботи команди наших експозиціонерів. І це чудовий, інтерактивний, дуже авангардний проєкт подачі героїки запорозького козацтва в образах і в експонатах 17 століття. Організатори експозиції кажуть, реалізувати такий проєкт вдалося завдяки перемозі у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто». Конкурс «Мы – это город» уже 7 лет поддерживает лучшие инициативы нашего города. Сегодня очень приятно находиться в такое непростое для нас время на открытии важного объекта в нашем городе. Это музей, который будет радовать и нашу молодежь, и всех, кому интересно знать историю и традиции города Запорожья. Найголовніша задача, яку ми ставили для цієї виставки, крім того, щоб показати, чим ми володіємо, це те, що держава має повернутися до усвідомлення необхідності реконструкції музею історії Запорозького козацтва. Ми вже декілька років закриті, на жаль, і не маємо можливості розвивати от всі ці експонати, всю цю чудову історичну спадщину. Автори виставки сподіваються, відвідувачам, які прийдуть переглянути експозицію, вона допоможе дізнатися багато цікавого та нового про добу козацтва. Олександра Прошна, Дмитро Драгунов, телеканал Z.
На цьому у мене все. Ще більше новин дивіться на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі Z.